Партія «Блок Петра Порошенко «Солідарність» провела позачерговий з'їзд. Делегати прийняли рішення брати участь у місцевих виборах 25 жовтня. Передвиборну кампанію поліцейські очолить Ігор Кононенко. Він заступник голови фракції БПП у парламенті. А лідер фракції Юрій Луценко заявив, що партія сподівається на чесне волевиявлення і на те, що буде суттєва явка виборців – не менш ніж 50%. З'їзд також відвідали голови Луганської військово-цивільної адміністрації Георгій Тука, Закарпатської обладміністрації Геннадій Москаль та очільник Одещини Михайло Саакашвілі. Виступаючи останній заявив, що першочергове завдання політиків – подолання олігархічної системи, бо через неї збагачуються окремі сім'ї, а не українці в цілому. Открыть возможность вот этим новым украинцам, которых очень много, и правоохранительных органов. В армии, когда они сделали чудеса, наши младшие офицеры, наши солдаты сдержали самую большую чуму 21 века и защитили Европу. Ключевые завдания для каждого из нас – это сформировать ответственные команды на местах, которые имеют стратегию и четкий план действий. Забезпечить решение реальных проблем регионов через конкретные справы.